Не зібралися після свят. У вівторок, 9 січня, мала відбутися 33-та позачергова сесія Миколаївської міської ради. Та депутати, вочевидь, не встигли повернутися із новорічно-різдвяних канікул, тож кворум зібрати не вдалося. Позачергову сесію збирали заради одного єдиного питання – виділення адміністрації морських портів України 35 гектарів землі під відстійник для великовантажного транспорту. Нагадаємо, минулої сесії депутати дане рішення підтримали, проте виконуючи обов'язки міського голови наклала на нього вето та доручила детальніше розібратися з ситуацією. Якби сесія виявилася повноважною, депутати могли б своїм рішенням відмінити старе та повернутися до першочергового плану використання даної земельної ділянки в другій промзоні, розташування там міського кладовища. Тетяна Казакова, спілкуючись з журналістами, пообіцяла повторно винести дане питання на планову сесію, що має відбутися 18 січня. На одній з ближчих сесій розглядатимуть депутати і питання призначення нового директора телеканалу «Март». Серед кандидатур замість Олександра Соколова, якому не продовжили контракт, називають Ярослава Індікова, котрий донедавна очолював обласне телебачення. Что касается марта, то мы будем проходить это сессионное решение, мы пройдем все комиссии. Проект вылежит за 20 дней, и он будет вынесен на сессию. Индиков готов представить программу и все прочее. Соответственно, по этой программе будем дальше смотреть. Что нам нужно? Нам нужно, чтобы телеканал «Март» работал на освещение всей нашей деятельности. Вот я ставлю такую задачу. Приймуть ли депутати його програму, це буде вибір всіх депутатів. Нові призначення очікують і інші комунальні підприємства. Зокрема, Тетяна Казакова повідомила про готовність розірвати співпрацю із директором «Миколаївелектротрансу» Дмитром Лісовським. Щоправда, не раніше квітня. З 1 апреля не буде продлюватися контракт Лісовському. Мене критикували за те, що я не продлюваю з ним в період зими. Ну, если мы ждем мороз, снег и все прочее, поэтому мы продлили временно на 3 месяца. Кроме того, если сейчас приезжает группа из ЕБРР, как раз поднимем все документы, покажем. То есть там же все равно же будут элементы, то есть должна быть и ревизия, правильно, все документы. Поэтому в данном случае здесь даже смена нам с вами не выгодна. Чи складеться все із закупівлею комунального електротранспорту, чи піднімуть тарифи на пасажирське перевезення в маршрутних таксі, та чи буде вирішено проблеми транспортного сполучення з віддаленими районами міста – усі ці питання виконуючи обов'язки мера переадресовує новому профільному заступнику Олександру Садикову. Останній, одначе, ще до виконання обов'язків не приступив, як і перший віцемер Володимир Криленко. Позаяк їхні попередники Антон Турупалов та Андрій Дадівєрін і досі не звільнилися, перебуваючи відповідно на лікарняному та у відпустці. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».